В Ірпені на території ДСО продовжуються будівельні роботи. 22 червня на земельну ділянку заїхала вантажна техніка та екскаватор. Почали рити котлован для подальшої забудови. На місце події одразу вирушили місцеві мешканці, аби завадити незаконним діям. Ми розуміємо, зараз починається літній період відпусток, і от зараз і архітектор міста відпустку кудись поїхав, Маркушина, нашого депутата місцевого, так само немає. Тобто це дає можливість купити якесь рішення суду, дозвільну якусь службу купити, потім вони скажуть, що це якийсь документ нікчемний, але вже буде залитий фундамент і почнуть будувати. Згодом з'явився і представник забудовника «Альфа-Бут», який наголосив, що це законне будівництво. Я не знаю, хто говорить, що це незаконне будівництво. Цей коментар ви можете отримувати в того, хто так говорить. Я із свого боку скажу, що той, хто так говорить, він грубо помиляється. На це будівництво є всі необхідні дозвільні документи. На сьогоднішній момент нашим підприємством отримано містобудівні умови та обмеження. 21 травня 2018 року вони були видані відділом архітектури міської ради, виконкому міської ради. І зареєстроване повідомлення про початок будівельних робіт. Нагадаємо, що ще в листопаді минулого року в міській раді було зібрання, де голова Ірпеня заявив про те, що відсутні будь-які дозволи на забудову території ДСО. Якщо ви хочете будувати, ви повинні прийти і затвердити з нами посадку. Якщо правда про те, що забудовником являються там представники Орлан Інвест Груп, то до мене один раз підходив Мирончук дуже давно, і я йому чітко сказав, що забудови відповідно до того генерального плану забудови, який вони мають на увазі генплану ділянки, яку вони показали, я не бачу. І моє бачення, що і такої бути не може. Втім, незважаючи на заяви ірпінського міського голови, незаконні дії отримали своє продовження. Отже, мешканці Ірпеня сподіваються, що прокуратура Київської області зверне увагу та нарешті припинить незаконні дії на території ДСО. Марія Марчук, Аліна Кожух, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».